211 вихованців, серед них 42 на повному державному забезпеченні, перебували у Бергівському ліцеї імені С. Томаша на час проведення моніторингового візиту представника уповноваженого ВРУ з прав людини у Закарпатській області. В основному це діти з малозабезпечених, багатодітних, неповних сімей. Під час моніторного візиту, на жаль, нам не вдалося поспілкуватися з вихованцями закладу, адже вчителі терміново їх вивели на екскурсію. Директора та інших відповідальних осіб на місці також не було, на жаль. Ці нікого з відповідальних осіб не було. Це ні директора, ні двох заучів, ні лікаря, нікого на місці робочому не було. Можу підтвердити, тому що весь персонал був з дітьми. Це у нас був захід в рамках плану проведення мероприємств нашого закладу. Це була екскурсія. З цілею вшанування пам'яті загиблих та впорядкування території біля пам'ятного знаку на місці десантування групи розвідників загону імені Суворова відрядити 10 травня 2019 року 20 учнів Бергівського ліцею Целочиківсько-Бергівського району. Це ми регулярно раз в рік постійно проходимо по місцям бойової слави і впорядковуємо ці пам'ятники, могили. І так вийшло, що якраз цей день у нас було це заплановано. Це 27 учнів, які є членами гуртка «Милосердя». Далі у нас ще було 10 травня проведено вже. Ми просто цей день ми запланували для проведення такої роботи. Згідно з річним планом роботи на 18-19 рік, 10 травня 2019 року, провести екскурсію з приводу учнів початкових класів кількості 60 чоловік на природу, вихід на природу. 76 учнів було присутні в школі. У результаті огляду закладу моніторингова група виявила ряд порушень прав дітей. Зокрема, меблі та сантехніка старі, ремонт давно не проводився, постільна білизна давно не оновлювалася та ряд інших порушень, що, на думку Діани Швардак, мають місце в закладі. Не було надано жодних соціальних програм щодо розвитку дітей. Ми констатували те, що вихованці не забезпечені належними умовами проживання. Крім того, у закладі порушується право вихованців на медичну допомогу і медичне забезпечення. Також ми виявили недоліки у забезпеченні харчування вихованців інтернату. Вихованцям також не забезпечена можливість зв'язку із зовнішнім середовищем і можливість інформувати про порушення своїх прав відповідні державні органи влади. Я вважаю, що задовільно. Медичним обслуговуванням діти забезпечені медикаментами в повному обсязі, але в зв'язку з тим, що у нас немає медсестер, не вистачає нас медперсоналу, в зв'язку з тим, можливо, Діана Іванівна і щось замітила, але я працюю над тим, щоб ми усунули всі недоліки, які будуть виявлені і будуть відзначені у звіті, для того, щоб в майбутньому подібних випадків не було. Також у представника уповноваженого з прав людини виникли підозри щодо неефективності використання державних коштів. На фоні всього вищезазначеного дуже цинічним виглядає те, що в розрахунку до бюджету для учнів-вихованців виділено 3 статті видатків. Це придбання продуктів харчування, медикаментів, пральних і миючих засобів. Разом 1 мільйон 665 тисяч гривень. При цьому видатки лише на заробітну плату працівникам закладу становлять 10 мільйонів гривень. Розтрата бюджетних коштів. Ми будемо надсилати відповідні державні органи влади, тому що дуже багато моментів, які перевірялися, наприклад, договори, підписи по тендерам і ті кошти, які були в них передбачені в бюджеті, суми не сходилися. У нас була фінансова інспекція з ревізією. Ревізія закінчилася в липні 2018 року. Є звіт. Інспекція фінансова проводила ревізію за 3 роки. Ніяких порушень не виявлено. Я не розумію, про що говорить Діана Іванівна. Але буде звіт, значить будемо бачити і будемо розбиратися. Проте факти свідчать про протилежне. Зокрема, попередження про неналежне використання бюджетного законодавства щодо взяття або реєстрації зобов'язань, фінансових зобов'язань. Від 30 січня 2019 року відповідний звіт із зазначенням виявлених недоліків, а також рекомендаціями щодо їх усунення буде направлено голові Бергівської РДА та директору закладу. Для отримання роз'яснень з приводу виявлених порушень наша знімальна група подалася до ліцею. Отримати коментар щодо виявлених порушень в ході проведеного моніторингу в Бергівському ліцеї імені С. Томаша нам не вдалося. Директора та інших відповідальних осіб на робочому місці у цей час не було.
Секретар закладу одразу зателефонувала директору, щоб сповістити йому про наш приїзд, на що він відповів, що знаходиться зараз в Ужгороді у справах. Хвилиною пізніше ми знову передзвонили йому і повідомили, що готові його дочекатися, щоб поспілкуватися. Далі без коментарів. Добрий день ще раз, Віталій Михайлович. Я хотіла запитати, а можливо сьогодні після обіду, наприклад, ми вас дочекаємо, щоб ви тоді прокоментували? Я вам нічого не можу гарантувати, в зв'язку з тим, що... Дивіться, я записаний на зустріч, іде обідня перерва, я поїхав не на своїй машині, мене повіз, ну, коротше, не в тому питанні. Я не можу вам гарантувати. Ну, а може хтось з ваших заступників, Заступники, дивіться, мої заступники, відповідно до наказу, з 17 по 30 травня знаходяться на курсовій перепідготовці. Заступник директора з господарської частини, він вже був уповноважений, Діана Іванівна, він їй надав доступ сюди. Але питання в тому, що мене моє керівництво проконсультувало, що він не уповноважений надавати і проводити певні такі от мероприємства. Якими будуть наслідки перевірки та чи доведуть в інтернаті, що порушень насправді не було, наразі відповіді нема.